Нарешті у місті почали капітально ремонтувати дороги. Доти на вулицях проводили лише ямковий ремонт та фрезерування. Класти асфальтобетон почали на перехресті Благовісної та Енгельса. Ремонт там мали розпочати ще у суботу. Затримку спричинив асфальтний завод. Газовики висунули низку зауважень, претензій до газового обладнання на асфальтно-бетонному заводі. Протягом вихідних проводилися випробування під високим тиском. Зараз до обладнання зауважень немає. Завод запрацював на повну потужність. Плани ремонтників грандіозні. Ми розраховуємо проходити близько 1 кілометра вулиці на добу. Сьогодні активно готують до асфальтування і Хрещатик. Ремонт затягнувся, там кажуть владці, бо довелося коригувати проект. Під час фрезерування шляху робітники виявили чисельні недоліки. На значній площі погана підоснова. Місцями дороги провалюються, тому що просто підоснова абсолютно не відповідає ніяким вимогам на великій кількості ділянок. Я думаю, що кожен бажаючий бачить, що відбувається. Там лежить бруківка, лежить надійно, лежить уже там більше століття, а поруч половина вулиці була покладена просто на пісок. До того ж, на Хрещатику довелось проводити роботи з реконструкції та заміни труб. Сьогодні вони завершені. Заасфальтують вулицю через 1,5 тижні. Після того, як опустять бордюри на перехрестях та створять підоснову під дорожнім покриттям. Розпочали роботи з асфальтоукладання і на проспекті Хіміків. Загалом же капремонт доріг у Черкасах планують завершити до кінця вересня. Ремонту автошляхів нічого не перешкоджає. Єдиною завадою може стати затримка проплати казначейством. Іноді днями, іноді тижнями лежать рахунки і лишаються непроплаченими через те, що в казначействі відсутні кошти. Хоча в міському бюджеті вони є, але очевидно казначейство і держава їх спрямовує на якісь інші потреби. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, Віка Новини.